Приветствую своих подписчиков YouTube канала «Навколо водойм». Итак, друзья, сегодня мы пробачим в дебрях камыша. Да, все дебри, дивите. Во. Я уже тут прикормив трошки на весь вечора. О, кашка у мене, як завжди, як на всіх відео, нічого особого, макуха, пшоно варене і часник. О, будемо ловити ось його кошечку в камишиках. О, вже закинув поплавочок. Все, друзі, ждемо покльовочку, що вона скаже. А в камишах, дібрях, все може бути, і який хочеш. Глибина, друзі, в камишах там 1,80 м. Я піднімаю крючок от одна, ну, сантиметрів на 3-4 до 5. Тобто крючок не ложу на дно. Чуть-чуть от одна роблю. О, щоб він замічав. О, швидше брав. Буде у нас сьогодні маночка з часничком, як завжди. І опариш. Черв'ячок у мене, на жаль, пропав. Не додивився і пропав. Ну нічого, друзі, якщо брати буде, візьми і на маночку з часником. Завжди безотказно в мене йшло. Так, насипим два штучки. Ні, три. Буде чотири з тим, що вже було. Отак, во. Щоб так сказати, не думав, що ми жадні. І замикаю ще опаришок. А, як шевеліться. Так. Уже щось крутиться, уже клює, ви бачите, уже. Мордочки там повисовував з камиша і жде, коли ми крючочок з наживкою опустимо туди. Не знаю, друзі, чуть вам ілі не чуть, а як він чвакав в камишах. Чмок-чмок, це ж карасик. Ти за камиш зацепився, муханий бабай. А ну ти іди сюди. Не так просто, друзі, ловить в дебрях камиша. Опля, в камишиках інтересно, ну і опасно. Зацепитися можна. Іх ти. Наш у нас опаришом. Та у нас тут ціла гирлянда опариша. Так, ну що? Я просто поправлю цього опариша. Жало прикрию. Ох. Чуть-чуть шевелиться, бачите?
Движение, так сказать, есть. Так, друзья, уже 35 минут 12-го. О, чувствую, що трошечки такий прохладний вітерок, прохладний. Ну, ще не замерз. Ще поки не замерз. В дебрях камышах, які карасі. У болоті, які карасі водяться. Ух, ти заглотнув. А заглотнув хорошенько. Да-да-да. Ось. Пожував. Хороший такий карасик. О, в камишиках живе. Так, думаю, оці три опариша ми трохи обновимо. Поцепимо ще одного, четвертого. Ну, щоб він шевелився. Замкнемо, так сказати. Жало. О, шеволиться. Так, зараз ми в нічні камишики закинемо. Таке віконечко в камишиках. Ну воно, друзі, отут уже таке віконечко було природнє. Я його не робив. Так природа зробила. От я вважаю, що в цих віконечках і карасик крутиться теж, так сказати, хода його. Ох ти тут, бери одразу, ти диви. Ой, потягнуло. Опа, поспішив. Поспішив, ага. Ого. Ушов, обалдеть. Друзі, там такий карасюра був. Я в шокі. Обалдеть. Та да, кабанчик. Там, не знаю, більше полкіло точно, грам 800 десь до кілограма. Махіла була. От це да. Зараз тоді ще розйончик закинем туди.
хорошенький, хороший карасик. В дебрях камыша водится. Ух ты, все три опарыша съел. Одинешенько остався на крючочку. Иди сюда. Ух ты, карасяра. Ух ты, карасяра. Стой, гад. Ё-моё. Не дотянув. Уйшов прям возле ноги. Це капець. Оце махіна. Хороший грам 700. Оце да. Ну, нічого, значить не мій. Не мій, а що ж зробиш? Я його почти руками ухватив. Почти. І він оце ушов пів метра від мене, йо-моё. Ну, ладно, значить не мій, це ж таке діло. Хороші карасики в дібрях камиша ночу. Хороші. Так, друзі, давайте попробуємо на мою фірменну маночку половити. Маночка з чесничком, як я її роблюся. Скрутив шариком, як хліб. Посипив на крючок. І неділю вона в холодильнику кульочку в мене пролежить і не прокисне. І чесничком пахне. О. Зараз попробуємо на маночку, що воно скаже. Як лучше, швидше буде брати, чи ні? Чим на опариша. Все-таки в маночці чесничок. Ох, ти зразу бери. На маночку зразу. Охо-хо. Клює. На маночку зразу. Зразу. Друзі, потягало маночку.
А ні, клює ще. А я вже хотів витаскувати. Ну. Іди сюди. Такий хорошенький. Підеш. Тягав, маночку, тягав. І дотягався. Ох ти! Тягав, він заглотнув. Крючечок. Оце да. Давно в мене так на манку карась не клював, щоб заглатував з крючком. Хорошенький кабанчик. Опа. Іди сюди, карасик. Трошки погрався ним, короче. Тудим-сюдим і клюнув.